Хорошо, не бойтеся. А то буде розпливатися. Ключ адвентичний. Ідемо. Похуй, який там все одно не виглядає. Як ти це сказав? Оставь мені. Букву Ай. Військово. Дайте мені сокіру. Всі працюють, блядь. Ну, пожалуйста. Дайте мені сокіру. Петя, сам себе ніхто ще ніколи не зарубав, і ти не зарубаєш. Блядь, бумажний кусок дайте, блін, ставити. Ан, ти як кажеш? Я тільки за. Ну, взагалі не кажу. А мені? Хто?